Сама там, да? Как их берите? Вот салатовые, они стиранные, все хорошие. Не стиранные, все хорошие. Три штуки. Готов. Время пошло? Заебись. О, так ты что? Ой. Потому что Леночка в селах по прямой едет 140. Ну що ж, друзі, у нас продовжується ігровий тиждень Street Football Challenge. І перед нами матч просто фантастичний, який ранковий між командами. Третій тайм та командою. Між командами третій тайм та командою ФК Вишгород. Ось вони розпочинають у нас поєдинок, ігровий день, ігровий тиждень, тому в цілому буде що як зрозуміло, судячи з цього саме матчу. Отже, друзі, у нас матч розпочався. Отже, друзі, у нас матч розпочався, так, і склади команд поки норм. Між командами, так, третій тайм, так, команда Вишгород, давайте з вами повернемося до цього поєдинку. Тут небезпечно було, так, це вільний удар, наскільки я розумію. Так, це вільний удар, третій тайм, 10-й номер, Олександр Кондратів, 6-й, Андрій Кондратів, 12-й, Михайло Шин Олександр, 2-й, Прокопчук Валентин, 1-й, Пушкар Дмитро, 11-й, Роман Романчук, 9-й, Микола Садовий, 3-й, Чалий Олександр. Так от, щодо складів команд, ось такий склад команди у нас сьогодні приїхав у третьому тайму. Прошу вибачення, трошки починаю разом із вами відволікатись. Так,
Так от, Вишгород, склад команди: 19-й Богдан Олексій, 7-й Вадим Гребенюк, 17-й Кужель Іван, 11-й Олексюк Віктор, 5-й Плетінь Андрій, 33-й Пушкарьов Каха і воротар команди Ширшов Євген. І також є у нас номер 8 Шуляк Анатолій. І це гол, друзі, забиває Вадим Гребенюк, друзі. Хотів сказати, що колектив Вишгород у нас грає сьогодні у Маніжках, номер 7. Вишгород забиває на четвертій, на п'ятій хвилині зустрічі, так, це зі стандарту передача. А хто пас дав там? Серий. А там пас давав. Після передачі з кутового Кужеля Івана, так, Кужель записує собі асист на свою користь. Зараз, так, це фол з боку Вишгорода. Перше порушення правил. Отже, друзі, 1-0 на користь колективу. На користь колективу Вишгород забуває Вадим Гребенюк, справжній бомбардир своєї команди. Ну і зараз буде з дальньої дистанції пробувати. Ось входить, і тут Гребенюк може боротися. Ух, там небезпечно. І передача на Кужель. Кужель пробиває, не забуває. Оце моменти пішли у команд. Зараз пас, можна порубитись, можна забивати. Навіть не кутовий буде. Кутовий буде, підказує арбітрам. Может, она заряжена? Нет, она не включает. Пусть постоит. Так от, щодо складів команд, ми з вами поспілкувались, вже перший гол забила навіть команда третього тайму, так, зараз передача також вперед, проходить Романчук, а там на десятці нікого немає, нікого-то немає, щоб забивати в команді третього тайму. Слухайте, ну, цікаво розпочало для тих глядачів, хто, в принципі, не розуміє, хто де, скажу, що третій тайм грає в чорній формі, в чорних футболках і в червоних шортах, а команда Вишгород, такі хлопчики, хлопчини, я б сказав, у салатових миніжках. Гребенюк перехоплює, Гребенюк разом з партнером, Гребенюк заходить у середину, прокидує собі, пробиває, добивання! Кужель Іван на добиванні робить рахунок 2-0. І ось так, на восьмій хвилині зустрічі. На восьмій хвилині зустрічі ось так рахунок 2-0. Ну там всю справу то зробив інший хлопчина. Це був інший хлопчина, це був Гребенюк Вадим. Ну, зараз передача, доходить м'яч до Романчука. Романчук по бровці дає передачу на Садового, Садовий. Що, можна виводити зараз? Моменти є ширше, гравці, Садовий підхоплює. І зараз передача до Романчука, Романчук під ліву ногу, під праву. Пенальті? Ні, не буде пенальті, без фолу там. Ну так, не було ніякого порушення, в принципі, в цьому. Ну,
Молодці, молодці. Хлопці, подобається. Настрій гравців, як вони сьогодні приїхали, і це небезпечно зараз. Забирає, забирає. Можна бити? Ні, вибиває все ж таки цей м'яч. Так от, давайте поспілкуємося з вами щодо якихось турнірних перспектив обох колективів. По-перше, Вишгород, знаєте, така бойовита команда, яка багато, ну, на моїй пам'яті, в цьому сезоні саме осінньому Street Football Challenge, який саме проходить у парку Совки, дуже багато грали у нічиї різного роду. Що я маю на увазі? Хлопці грають завжди до кінця. Тобто, якщо вони програють з рахунком 2-0-3-0, це для них нічого не значить. Але сьогодні прямо кардинальна ситуація, тому що сьогодні вони виграють з рахунком 2-0. Так що є отака ситуація. Це Silver Division, нагадаю, в якому приймають участь, зараз поспілкуємося з вами щодо фаворитів саме сезону. В Silver Division приймають участь у нас колективи третього тайму. Третього тайму і колектив Вишгород. Так от, Вишгород на четвертому місці, команда третій тайм зараз на восьмому. Всього-навсього 10 команд. По фаворитах, хто приймає участь у Silver Division, це... Сильвер. Да. Вишгород, третій тайм. Так от, друзі, якщо так, чесно кажучи, сказати, там, продовжу свою думку, так, щодо Silver Division, зараз може бути гол? Ні, не буде голу в цьому моменті. Так от, в даному епізоді давайте поспілкуємося з вами. Зараз може бути небезпечно. Так от, щодо якихось турнірних перспектив, третій тайм чисто теоретично може ще зачепитись за трійку, тому що якщо вони виграють сьогодні і виграють наступний майданок, це було би 11 і 14 очків відповідно. Зараз на другому місці Шахтар, у нього 13 і у Топіара 14, але є особиста зустріч між Шахтарем та Топіаром, тому навіть в даному випадку третій тайм може зайняти третє місце. Але і Вишгород хоче. У Вишгорода 12 залікових балів, в них 7 ігор зіграно, 3 перемоги, 3 нічі і одна поразка всього-навсього від команди КПЛО. Вони програли з рахунком 5-1, якщо пам'ять не... Це кофе? Спасибо. Зараз момент знову, і Бельоворіт буде прострілювати ще раз. Або ще раз. Так от, Вишгород, якщо перемагає, в них буде 15, вони виходять на чисте друге місце. Тому Вишгород може зайняти, ну, навіть другу позицію. І, в принципі, зайняти друге місце у лізі. Тому це матч за призові місця. Однозначно, один із головних. І зараз забиває у нас десятка команди третього тайму. Кондратів Олексій робить рахунок. Кондратів Олександр, прошу вибачення. А дав хто? Прокопчук Валентин віддав передачу на 13-й хвилині зустрічі, а Кондратів Олександр забиває. Тому ось така ситуація. 2-1, як ви бачите, третій тайм трохи реабілітується після цього, ну, якби моменту, так, ну і в цілому, в принципі, зрозуміло, що і як. Зараз знову буде атака, атака! Кондратів пробиває, добивання! Ні, не буде добивання. Зараз, в принципі, зрозуміло, що до чого. Зараз буде знову удар, там стелиться.
не було якогось порушення правил, хотів зараз зачепити. Не дає пройти зараз своєму опоненту гравець команди третього тайму. Ну, ось така ситуація у нас по турнірці, так, я думаю, що ви зрозуміли. Там же ж переносили на вас? Да, значит ты вы. Подожди, КМВ с кем? С Визой. А, да, точно. Да. Получается первый тайм, да, еще? Да, первый. Да. 14 прошло, да, 6 осталось. Так от, друзі, зараз штрафний удар, небезпечний фол для Вишгорода. Це друге порушення. Ух, який момент, друзі. Це просто браво. Прокопчук пробиває. Фантастичний момент. Знову зараз. Проходить? Ні, не проходить. Кондратів перехоплює. Віддає передачу. О, там не пройшло на Прокопчука. Ай-яй-яй. Горить Вишгород. Не те, що горить, а, ну, небезпечно. Було зараз момент, приймає там м'яч. На дальню стійку. Тут у нас інший гравець. Можна бити. І Вишгород. Це був у нас... Богдан Олексій на м'ячі, там всередину заходить Гребенюк, і як він не влучає по воротах. Гребенюк не влучає по воротах, друзі. Кондратів є на лівому фланзі, там не проходять гравці, тепер вже перехоплені. Ні, прямо в м'яч грає, Богдан Олексій підхоплює м'яч. Богдан Олексій. Може назад відпрацьовувати. І дивіться, Кужель, яку передачу дає, не точно. І знову м'яч повертається. Кужель, небезпечно. Це відкладений фол буде, ні? Богдан Олексій на м'ячі буде проходити свого опонента, ні? Гребенюк можна віддавати передачу. Так, віддає він передачу, і тут вже пас вперед, і Кужель скидання робить там на воротах. Все спокійно. Знову атакують, зараз гравці. Ні, зараз може бути момент, вибиває все ж таки вперед. І тут же Ромачук підхоплює, це навіть гольова передача могла би бути. Дивіться, як красиво хотів Ромачук зіграти. Знову момент біля воріт команди Вишгород. 17 хвилин зіграно. Thank you.
Отже, друзі, 1.5 хвилини залишається у нас. Остання хвилина, нагадаю, що чистий час у нас у першому і другому таймі. Якщо зараз передача вперед, доходить, Ні Кондратів грає. Ну, справжні такі мужики грають зараз на майданчику. В тому плані, що боротьба йде по рахунку 2-1. В принципі, якщо зараз третій тайм заб'є другий, буде нічия, то це прям така ситуація, знаєте, буде цікава. От, передача вперед, і тут дивіться, Ромачук, там небезпечно це було діло. Ну, рубляться гравці, і буде гол? Ні, не буде. Голу, остання хвилина чистого часу. Последня минута. Чистое время. Зараз небезпечно, тут забирає м'яч, так, можна атакувати, а це небезпечно, це можна навіть на вільний удар. Це поштовх. Друзі, це не те, що поштовх. Каха, Пушкарев. На Грибанюка. Грибанюк під праву ногу. Хотів собі Грибанюк підробити. І тепер Прокопчук. Прокопчук попереду. Віддає передачу зараз на партнера. Хотів один дотик. І дивіться, тут Ромачук підхоплює. Підіймається. Зараз дивіться, Ромачук проходить. Це фол. Це фол. Арбітр не дає. Кондратів. І дивіться, який момент. 4 секунди. 4 секунди до кінця. Ну і закидання, і тут вже боротьба. Так, перший тайм завершено у нас з рахунком 2-1 попереду Вишгород. Що такой мягкий, блядь? Хуям послать. Фолы будем свистеть, блядь. Это кто? Кристина? Что? Давай, сюда.
Отже, друзі, у нас розпочинається другий тайм між командами третій тайм та Вишгород. Поки що по рахунку 2-1 у нас перемагає команда Вишгород. Забував Гребенюк один м'яч, другий Кужель Іван там на добування. Але Гребенюк і зараз момент! Я тут голос просто втрачу. Коли такі моменти будуть, друзі, тому що... Ну, це вбивчі моменти, можна забувати і вигравати матч. Передача, Романчук, передача вперед, Каха Пушкарьов там падає, Каха підхоплює м'яч. Каха прокидує собі, Каха, дивіться, проходить всіх навіть, а Прокопчук дограє цей момент. В принципі, дуже-дуже і молодець, що дограв. Так от, друзі, щодо третього тайму і щодо Вишгорода. Третій тайм дуже багато вже сезонів грає поруч, пліч-опліч. Знаю я цих хлопців особисто, що в них колись давно була команда, вона називалася System Pharma. Там грав основний кістяк так, цього колективу. Тут небезпечно було тільки що. А потім, після того кістяку, вони і перейменувались в третій тайм. Досить багато років вже грають саме під цією назвою. Так, грали вони в багатьох турнірах, наскільки я пам'ятаю. В інших турнірах вони також приймали участь у Києві. І у Street Football також грали досить багато. Тому, як вам сказати, зіграний колектив досить сильно, а вже ж у них раніше було більше хлопців у складі. Але зараз є кістяк основний, який грає. Ось брати Кондратєви, так, Романчук. Ще ось грає зараз Романчук Роман. Так, а є ще у них брат. У нього брат Олег Романчук. І ось той Олег, він досить ефектний хлопчина. Досить гарно грає. Ну, зараз у нас три змінки тільки команди третього тайму, але їм достатньо цього, в принципі, для того, щоб... відіграватись. Так от, зараз передача, можна бити, ну, потрібно було пробувати зараз третьому номеру, це був Чалий Олександр. Тепер вже вперед Ширшов Євген вкидає, там руки, так. Все ж таки в руку влучив м'яч, третій тайм фолить. Третій тайм фолить і м'яч встановлює Гребенюк. Трошки, ви знаєте, заспокоїлась гра на початку другого тайму. У першому таймі вони там розпочали дуже багато там небезпечних моментів, можливо, фолів якихось. Зараз момент. 5 метрів відрахували, Гребенюк буде бити. Ну, дивіться, Гребенюк хотів обвідним ударом там, в принципі, забити, але у нього не вийшло. Так от. Що вам, друзі, сказати? Зараз передачу. Дивіться, Прокопчук навіть не зміг сфолити. Прокопчук не забиває. Там хотів сфолити. Ще один фол, друзі. Вишгород, два фоли. Ось так, розпочали вже
тут потрохи починаються якісь такі, знаєте, моменти, коли... Зараз третій тайм. Чали з носка пробуває. І не забуває. Два фоли у колективу. Два фоли у колективу Вишгород. Зараз вже буде атакувати Грибенюк. Дивіться, прокидує свого опонента. Вадим Грибенюк з правої ноги стріляє. В нижній кут забиває гол. Оце банка, друзі. Оце гол. 26-27 хвилина зустрічі. Вадим Грибенюк робить рахунок 3-1 на користь команди Вишгород. ФК Вишгород попереду. ФК Вишгород попереду з рахунком 3-1. Це вже цікава така, знаєте... Це фол, друзі. Це фол. Третій для команди Вишгород. Что, замерз? Постой пока. Смотри, встань вот тут. Встань за столиком. Встань вот тут, постой. Ну, подвигайся, типа, да. Отсюда. Це фол, друзі. Сфолила команда третього тайму. Друге порушення правил. Ну і все ж таки, як ви бачите, який гол забиває Каха Пушкарьов. Друзі, зі штрафного Каха Пушкарьов робить рахунок 4-1. Просто браво. Сьогодні день штрафних ударів. Знаєте, 29-та хвилина, 4-1. Каха забиває. Отже, друзі, 4-1 попереду команда Вишгорода. Ось така ситуація у нас зараз на даний момент з рахунком. Що буде робити зараз Чали, який пас віддає Чали. І дивіться, який момент. Друзі, браво, Михайлошин так скидку таку ще зробив на Кондратєва. А той пробив з носка. Ні, нормально, зараз, Димон. Оп, я подвинувся. А це небезпечно. Це небезпечно. Шуляк. Чотири фоли. Чотири фоли у команди Вишгород. Шуляк Анатолій сфолив. Зараз Чали. Не знаю, що робити. Чали вперед хотів віддати передачу, але там не змогло. Не зміг. Чотири фоли. Кнопка заліпає.
Так от, друзі, у нас 10 хвилин пройшло. Ігрового часу другого тайму. Передача вперед, але, ну там, неправильно дав передачу. Так от, продовжуючи поєдинок, дивіться, воротар команди зараз Ширшов, дивіться, вкидає, тут ледь не в свої ворота не зрізав зараз Кондратів цей м'яч. Ледь у свої ворота не зрізав, ну це, в принципі, міг бути навіть автогол. Знову постріл. Тут вже потрібно сідати. Зараз вкидання робить Прокопчук. Прокопчук на місці. Прокопчук проходить собі по лівому флангу проти Кахи Пушкарьова. Дивіться, Прокопчук. Це не фол. Рукою відштовхував там Прокопчука. Ну, і тут небезпечно грає. Дивіться, і вибивають м'яч. Потрохи тут починають вже, знаєте, нервувати обидва колективи. Починають робитись вже гравці команди. Тут небезпечно, там навіть потягнув Прокопчук свого опонента. Ну, треба трошки додавати. Тайм-аут бере колектив, третій тайм. Потом сяду. Та стой, не надо, нічого ти її трогай. Чую, я поворачую. Не надо, там кнопка. А, да? Хуя себе система. Суди, давай. Ну що, друзі, у нас п'ятий польовий з боку команди за 7,5 хвилин до кінця поєдинку. У нас п'ятий польовий з боку колективу третій тайм. Що вони будуть зараз придумувати? Подивимось. Гол! Ні! Ромачук! Як там не забиває він? Друзі, це вбивчий момент. Це не те, що вбивчий момент, це просто фантастичний момент. Гол забиває Прокопчук! 4-2 рахунок. Грати ще. Грати, друзі. Прокопчук робить рахунок 4-2 на 13-й хвилині зустрічі. І ось така ситуація у нас виходить, що п'ятий польовий поки що зіграв у злий жарт з Вишгородом. Їм потрібно буде зараз переналаштуватись для того, щоб, ну, як то кажуть, ще не пропускати. Гол? Ні. Буде гол? Не буде голу, буде аут. Прокопчук. Там нікого немає. Прокопчук може віддати передачу. Прокопчук може і прокинути свого опонента. Знову через дім грають. Садовий. Садовий з Кондратєвим перепасовується. Виходить Прокопчук все ж таки на м'яч. І ось тепер Прокопчук вийшов. Ну що ж, далі
грають. І дивіться, Кондратів пробиває, не забиває. Ну, це фантастика. Там кутовий, ні? Кутового не буде. Так, кутовий удар. Кутовий удар. Знову буде простріл, ні? Кондратів. Ох, як зажував його м'яч. Кужель. Кужель не влучає по воротах. Ну що ж, Кондратів пробивав. І Андрій там помилився трошки з ударом. Кондратів і ось Прокопчук. Підробляє Прокопчук, віддає на Кондратіва. Ну, треба п'ятого польового грати. І ось знову Прокопчук. Він шукає. Прокопчук шукає цей простріл для того, щоб попасти. І ось Романчук виходить разом з Прокопчуком. І ось Романчук проходить посередині, буде бити? Ні? Ах, вибиває Гребенюк. Вибиває Гребенюк його прямо з-під ноги. Це м'яч. Знову постріл від Кондратіва. Ну що ж, Прокопчук, так, це фол, це порушення правил, п'ятий фол. П'ять фолів у команди Вишгород, тут треба тепер бути досить важливим. Дивіться, в голову прямо влітає Шуляку і знову вибивають м'яч. Грати ще трохи менше 5 хвилин, залишається навіть 4 хвилини, ще на 5 фолах у нас команда Вишгород, і це вже цікаво. П'ятий польовий з боку третього тайму. Оце інтрига. 4-2, два м'ячі, в принципі, ну, можна і за хвилину забити. Передача! Гол! Ні, не забиває там Романчук. В такому моменті там на тоненького йому пас пройшов. Це міг бути рахунок 4-3, і ось зараз на дальній стійці там 5 метрів. Богдан Олексій просто самовідно награє в цьому моменті. Можна знову стріляти і Кондратів. Так, був дотик, кутовий буде. Можна виводити м'яч, можна всередину заходити. Ну що там придумати про Копчук? Під ліву ногу можна назад віддавати. Так, є. Тут Кондратів. Разом ще одним Кондратівим перепасовується. Ось знову пас. Стріляє Кондратів, але не влучно. 3 хвилини. 3 хвилини. Шершов вводить м'яч. Шершов, кидання. Ні в нікуди. І знову тепер захищатись гравцям. 4 секунди у Кондратєва. Йому потрібно перейти. І тут є інший гравець. Так, можна перепасовуватись тепер. І ось знову п'ятий польовий. Прокопчук! Прокопчук, як близько вони вже підійшли. Це гра лежачи, ні? Знову момент. Прокопчук стріляє. Шершов на місці. Шершову потрібно пробувати. Шершов не влучає по воротах. Кондратєву треба повертатися і вводити м'яч з воріт. Знову п'ятий польовий. Ну що ж, 2 хвилини. 2 цілих хвилини для того, щоб забити 2 голи і зрівняти рахунок. Зараз п'ятим польовим багато роботи проводять гравці команди Вишгород. Тут дивіться, як проштовхнув і Прокопчук. Не забуває. І ось тепер удар. Можна вибивати. І все ж таки не встигає вибити цей м'яч. Там потрібна пауза. Пауза. І гол забивають гравці. А хто забив? Вадим. Шуляк бив. Шуляк Анатолій забиває 5-й гол на 38-й хвилині зустрічі. Там невеличка пауза потрібна буде, там нічого не зробиш вже, там ногою просто вдарився гравець. І час поки що стоїть, тому що там невеличка технічна заминка. Thank you.
4 в 4 продовжують грати гравці команди, який пас міг пройти зараз від Чалого. 4 в 4 грають гравці третього тайму. Ну ось так, не пощастило просто їм забити. Якийсь гол, Прокопчук проходить опонента і тепер вже забирає спокійно. Не пощастило просто в цьому моменті так забити гол. Тому там був момент. Відходимо, третій, йдемо. Та був момент зіграти. Гребенюк з льоту, дивіться, пробиває. Був момент зіграти і забити гол Романчаку, тому було би... Що ж, 40 секунд залишається для того, щоб забити. Михайлошин. Помиляється Михайлошин, там може грати. Воротар Ширшов грає з голосом і вибиває цей м'яч. Можна далі грати. Романчук забиває. А там не внутрішня, ні? Не внутрішня? Що ж, здалося, що начебто гол, але голу не було в цьому моменті. 20 секунд до кінця поєдинку. Я думаю, що, в принципі, перемогою Вишгорода це 100% завершиться. 99,9. Ну, начебто, якщо фантастики не буде, там за 10 секунд заб'ють кучу голів гравці команди. Каха Пушкарьов не забиває і час вийшов. 5-2 рахунок з перемогою. Команду Вишгород ми вітаємо.
аккумулятор только один, больше нету, получается. Салатами. Просто что это так и не заряжается. Слышишь? Может попробовать этот провод другой вставить?